Праге. Місцевість, де встановлений знак в честь переходу мадярських племені, мадярські племена, які з-під Урала йшли в Європу і тут перейшли Карпатський хребет і познавалися в Панонському землі. Панонські називали там і поставили цей знак. Ходять сюди, квіти розлагають. Ну, взагалі туристичне місце. Фактично мадяри. Шлепает, не губы,
Добре, що не мокро. Було б мокро, було б тут жопа. Будешь там.